На теренах області є 4 сільських районних лікарень – Чорноострівська, Грецівська, Староужицька, Уринінська і відділення Полонської центральної районної лікарні у Понінці. Останні таки підпало під оптимізацію зовсім нещодавно. У Департаменті охорони здоров'я облдержадміністрації пояснюють, на утримання закладів такого типу нині грошей немає. Адже забезпечення стаціонарного ліжка з харчуванням дуже дороге. Зачасту ці ліжка лікарень виконують не медичну, а соціальну функцію, оскільки йде госпіталізація людей, за якими відсутній догляд, це люди старшого віку. Але в той же час, якщо говорити про медичну допомогу, про неї говорити в повному обсязі неможливо, тому що немає ні діагностичного оснащення, ні лікувального оснащення в тому вигляді, як воно є. При цьому посадовець запевняє, оптимізація таких закладів не передбачає їхнього закриття. Тут варто залишити денні стаціонари, такі як і при амбулаторіях загальної практики сімейної медицини. Людина може отримати інфузію, довенну інфузію, ін'єкції, внутрішньомязеві ін'єкції, фізіотерапевтичні послуги, огляд лікаря, збір аналізів. Ті самі функції за одною єдиною ознакою. Людина не лежить на ліжку, вона не ночує в закладі, вона отримала допомогу і вона може бути на домашньому режимі. При тому, що послуга буде надана в повному обсязі. Лікар Чорноострівської райлікарні, а віднедавна й очільник тамтешньої об'єднаної територіальної громади Михайло Дзіс іншої думки. Переконаний, малопотужні лікарні мають право на існування, а передусім у Чорному острові. Що може бути ближче сільському населенню, як лікарня, яка знаходиться в центрі, за 20 кілометрів чи 25 кілометрів від районного центру, від Хмельницького, де звертаються люди не тільки з нашого району, не тільки з Хмельницького району, з Волочиського району, з Красилівського району, а з Волочиського району ці села Бубнівка, Юхимівці, Наркевичі, Сергіївка. Він упевнений, від оптимізації Чорноострівської райлікарні рятує те, що згідно з рішенням сесії Хмельницької райради заклад перейшов з районної власності до громади. Фінансово ж допоможе медична субвенція, яку тепер отримують і територіальні громади. Завдяки медичній субвенції, яка поступила цього року, це 7 мільйонів 600, нам коштів вистачить для того, щоб отримати і Чорноострівську райлікарню, і 15 ФАПів, дві амбулаторії і ще своїх коштів, своїх медичних субвенцій, 1,5 мільйона ми по рішенням сесії Чорноострівської селищної ради передаємо як медична субвенція для Хмельницької районної лікарні. Світлана Золота, Володимир Саприкін, Максим Захарченко для інформаційного випуску.